Приветусики. Приветусики. Відео не про що. Відео по-домашньому. Тут має десь бути ще друга собака. А, вона і є. Вона ось, бачите, хвостиком віляє. Я не знаю, чи видно вам. Вітаємо вас. Вітаємо. Вітаю тебе, дружечко мій. Вітаю тебе, друженька моя. Вітаю. Навіть мої цуцики раді тому, що ти до мене в гості завітала. Бачиш, як вони дитятки мої розіють. Але відео не про це. Сонечко моє, не звертай уваги на цуцики. Давай з тобою пити каву. До речі, в мене кава зварена з молоком безлактозним. Безлактозним молоком. От. Тому не хвилюйся, якщо ти переживаєш, що тобі немає, наприклад, щось лактози, молочко в мене безлактозне. Пригощайся. На смакові якості це ніяк не впливає. Це дуже смачно, ніякої немає. На посмаковим якостям. Так що пригощайся, не стісняйся, сьорбай. Цукор я не клала. Якщо ти хочеш, я тобі можу додати до цього до кави з молоком смаколик. Не солодка, не дуже міцна кава з молочком, але дуже-дуже смачна, моє сонечко. Дуже смачна. Клас. Смачніше золоте зі Старбаксу. І, до речі, кава не... Вона гарячкувата, але не кип'яток, тому можна сміло пити і не хвилюватися, що печешся. Ну, звісно, не холодно. Тому начувайся, кацівничка моя. Мої малятка будуть їсти смаколики та гулятися, тому на шуми усі не звертаю уваги. Але відео не про що, і я люблю звуки, тому якщо ти мене дивишся, ти, мабуть, чесно кажучи, теж любиш різноманітні звуки. Так, це у нас іграшки собачать. Кицюнічки, дівчата. Чому вона з відосика зніму? І Стефан у нас тут. Це діти моїх дітей. Це дві мої донечки, а це діти моїх дітей. От такою. Ти. У мене кишончики, на яких малі люблять валятися. Та що казати, я теж люблю на них сидіти. Це такі от, знаєте, да. І в машину, і на стулю, і куди завгодно, і на софу. Я їх тут точно зазвичай стелю, щоб маленька бігла, б комода не чіплялася. От так, Сара, чого це ти залізла до мене на руці? Давайте гуляйтеся, а я хочу відео зняти, дівчата. Мона відео зняти. От так. Так, я... Сьогодні такий день, що, знаєш, сьогодні неоднозначний. Це сумочка шопер в мене декілька сумочок шоперів, тому що я не люблю пластикові пакети. Я вважаю, що пластика, особливо коли живеш в країні, де все пластик з пластиком, не потрібно. І, на жаль, це не Таїланд, бо в Таїланді відмовилися від пластика, в багатьох країнах відмовилися вже від використання пластика. І люди ходяться з чоперами. Я нічого поганого в цьому не бачу, навпаки, бачу в цьому тільки резон і клас. Хоча деякі кажуть, о, якщо в тебе спонтанна покупка. Ну, по-перше, спонтанні покупки – це дуже добре, коли шопер, він якось організує, і ти вже... плануєш, що ти будеш купляти, який тобі шопер треба з собою взяти, великий чи малий. Ти заздалегідь складаєш листа
І це добре, це твої організаційні якості, і ти не купиш те, що не потрібно. Ти будеш дотримуватися того листа і розраховувати, якої ємкості, наскільки великий в тебе шопер. Далі. І я принципово не купляю, не використовую пластикові пакети, хоча тут без них нікуди. Я все одно ходжу за покупками до магазинів тільки шоперами. І кажуть, якщо от зненацьку тобі треба, якщо зненацьку я куплю ще один шопер, ще одну сумочку, використаю те, що в мене є, руці, там донесу до парковки в багажник, покладу, в коробочки візьму, але, не пластик, нахер він потрібен. Та все ж, тут розумієте, немає урних, немає скажіть мені, урні для сміття, тут такого немає. І чого ще немає? А, і для сміття продають все ж таки пластикові пакети для харчів. Тут його потрібно сортувати, і сортувати його дуже пильно треба. Бути дуже уважним. От. Ну, і, на жаль, пакети для сміття, вони... пластик, який не розчиняється. Мене це дратує. От. І кожен має почати з себе. Кажуть, о, одна, дві, три там людини, 10 людей ніяк не вплинуть на екологію. Ребята, про екологію я поговорю пізніше. Але якщо кожен почне з себе, я давно перейшла на шопери, чесно кажу. Давно, ще декілька років по тому. От, і я кайфую, я взагалі навіть отримую від цього задоволення. Ще в Малайзію я перейшла, а потім вже в Таїланд, пам'ятаю, коли літала, там вже тоді перейшли. Я пам'ятаю, що стою така на касі, багато ж якісь продуктів взяла. І кажу, вибачте, у нас типа шопери закінчилися. Я, блін, а я ж кажу, не індуїстське божество. Касирша посміялась, каже, я теж. А мене не було тоді з собою ні шопера, від пакетів, вони з пакети нічого тоді не купували, це в Бангкоці було. От. І все ж таки дівчина пішла, пошукала, знайшла сумочку, ну, шопера, я його купила. Зараз, на жаль, я не знаю, де він загубився, може, при переїзді, бо я часто приїжджаю. От. То такі справи. І зараз ми будемо як Дід Мороз із... красного мішечка, але в мене червоний мішечок, у мене шопер, доставати і шуршати. Так, дівчата вже там вже давай нюхати, шуршати теж. Хо-хо, перше, так, чекаю, я вам не буду показувати. Перше, що в мене цікаве, так, це мала, щось там, якось я смакова грибу. Я вже таке купляла неодноразово, і я вважаю це великою вдачею, коли доводиться знайти оцю таку річ. Turkish Delicious. Обожнюю. Взагалі смаколики турецькі, смаколики, які мусульманські люди роблять, де все, що з цим пов'язано, як кажуть, восточні солодощі, ну, східні солодощі, де це все дуже круто, це все дуже смачно. Так, воно відрізняється від оригіналу, бо це експорт, і експорт, який повинен задовольнити смаки людей, які, наперш за все, живуть тут. Тому подогнано під смак доместикових людей. Я не знаю, як вірно сказати. От. І в таких маленьких тендітних коробочках приємних. Мені подобається, тому кожен раз, як я це бачу, що вони їдять. А, смаколики їдять. Сара сидить зараз у мене на колінах, хтось теж гризе. От. І тому кожен раз, коли я бачу це в продажу, я з великим задоволенням це купляю. От. На жаль, зараз я вже казала, що українських солодощів неможливо знайти. Їх можливо було знайти в інших країнах. І завжди я пам'ятаю, що в Куала-Лумпур, в Малайзії, в Петронасі, там на Underground Mart, Макет, там завжди продавали шоколадки, печиво, олійку, багато-багато українських продуктів наших, я їх купувала. Тут, на жаль, такого немає. От. І навіть були такі люди, які
на свій ризик відкривали цукеричні поінти в супермаркетах, ще щось, але воно швидко зачинялось. Тобто, якщо це не сказати, не в російськомовному кварталі, да, не в емігрантському кварталі, де живуть зазвичай всі вихідці зі стран СНГ, колись Радянського Союзу, то це невигідно тільки там, де от скопичення вихідців з СНГ, емігрантів. А просто так воно продавати, воно, на жаль, не йде, бо смаки дуже різні, і місцеві люди, вони не зовсім розуміються. Цю коробочку подивимося, поглянемо, яка вона гарна, гладенька. Який приємний дизайн. Так, в мене зараз темно, я світла не вмикала, я не знаю, якщо надо, то світло, не надо, не знаю. Ну, я думаю, що видно, так, здається, що темно, тому я світло все ж таки рішила вімкнути. Так, це капусту малі їдять. Може, це для когось дивно, але мої малі дуже люблять капусту і моркву. Моркву, правда, Фріда любить, Сара не любить, а капусту вони обидві у мене трощі. Так, завали мені штатива, Сарочка. Ти мій кабаносик. Оце кабаносик. Жире і жире. І жире і жире. Який похудіти. Не знаю. Кабаносик. Іди кабаносик. А Фріда в мене балерина. Вона струнка така. Вона перебірлива в їжі. На відміну від Сари. От. Так, що у нас далі? Цікавого я вам покажу. А далі? Це не цікаво, це просто ручки, гелеві чи шарики, я не знаю, дві ручки купила. Quick dry, гелеві, made in domestic. Так, пошуршати, я ж пошуршати красиво забула, тут треба так красиво виказувати. Я ж навчаюсь відео знімати, тренуюся, як ото кажуть. І пряжу, ще я купила пряжу, 40 грамів на цей раз, але я взяла більш білу. Я, напевно, в попередніх якихось відео я показувала, що я хотіла зробити окантовочку до скатерочки, і я купила 40 грамів ось такої пряжі. Що це таке, я вам не скажу, вона тягнеться, тобто це... Ні, це не картон, це не хлопкова, це не хлопкова. Не хлопкова основа. Нерви заспокоювати, знаєте, теж воно зайве не буде. Так, той раз я купляла 25 грамів, а цей раз 40 взяла потушечку. Фріда, що ти там шукаєш? Там смаколика немає. Там смаку. В шопері смаколика немає. Ребята, от я вам зараз покажу. Фріда поняла, це оце, я не знаю, чи видно вам, що там мала зараз робить, але вона йде правильним, вірним шляхом, і вона зараз хоче дістати, та-дам, це просто, я не знаю, це просто неймовірно, я, ви знаєте, і хто мене знає, що я обожнюю, моя улюблена книжка, мій улюблений мульт, мій улюблений фільм, про Алісу в країні дих. І звісно, зараз можеш розбірливий, я тарам, купила такий собі записничок. В мене та хіріща тих записничків і всякого, але такого немає. І якщо я бачу Алісу, то я маю купити. І ще такий момент, що бачите, тут важка, дуже важка фурнітура, от та, що скріплює листики. А я часто приїжджаю, і знаєте, щоб з собою не перти, що вона така пильна, щоб з собою не перти можливості, ну, наприклад, якщо закінчився оцей єжемітєвничок, да, просто вирізати ці картинки, вирізати ці картинки, бо вони гарні. Що таке, Фріда, смаколики хочеш? Бо вони дуже гарні. І
розклеїти їх куди треба. А оце все, що там зайве залишається, його нікуди не тащити. Так, протерти, протерти. Я взагалі все, що купляю, ну навіть шопер, ну тут така, знаєте, клімат такий, що коли приходиш додому, то треба зразу же себе обробити антисептиком безспиртовим. Потім якось покажу, якими антисептиками я користуюсь, я купляю їх в великих об'ємах. От. Що там? Фрідочка, що таке? В великих об'ємах вона користовує. Так. О, Аліса. Ну, ви розумієте, да, що цю красу не, я не могла. Я не могла пройти мимо цієї краси. Аліса і білий кролик. Ні, не мартовський заяць, а білий кролик. І от саме інтересно, да, саме цікаво. Ми відкриваємо. Ви погляньте, яка така голограмка прикольна. Так, що ми там риємо? Щось риє, дитя моє. Так, кишончик. Дивіться, відкриваємо. А тут ще одна така. Класична діснеївська Аліса. Ух ти, блін, бляха-муха. Як я оце люблю. Хлопчики і дівчатки, ви тільки погляньте. Друженька, поглянь, яка вона гарна. От такі. І тут, слухайте, тут, ну, от на кожен день, да, заміточки робити. Ну, багато, звісно, тут не напишеш, це так, от, знаєте. І він важкий, тобто з собою носити його в сумці, в рюкзачку не будеш, бо нахер воно треба. Але, погляньте, тут такі принти, ідуть, ось. Це ж карти з королевства, що повної карточної кар'єри. Блін, і от... Получається, що місяць, да? Місяць, начебто, закінчується, от розум. Can you imagine? І хуяк. А, далі йти. Ви бачили? Я не дивилася образець, що там воно насправді, не дивилася по QR-коду. Ну, підносиш QR-код до телефон до якогось продукту. І щоб не мацати, тобто зараз не всі магазини семпл. Образець кладуть. Ти просто дивишся це віртуально. От. І я не дивилася, я просто вже як поглянула і побачила, що там є Аліса. То, блін. Дівчата, майте совість. Що ви мені робите? Мерло робите. Дивись. Піцюня, дивись. Як це гарно. Як це мило, Кітті. Це Аліса з Кітті. Вона, пам'ятаєте, кицька була, яка перейшла в зазеркалля по той бік дзеркала і перетворилася начебто на чорну королеву. От, Кітті. Ти-ри-ти-ти. Ну, у кожного свої, знаєте, слабості. Чудеса там в гардені. Куди полізла собака? Що вона там у мене робить, собака? Бачите, вона вже під пледа полізла. Сар. Ой, я, звісно, вибачаюсь, дівчата, ви мене запихали. Трошки мене попустили. Я до того, що бувають у мене такі моменти. Ну, я не доколи дуже недобре себе зненацько почуваю. Коли такий різкий біль. І здається, ну дуже погано, да? Я не знаю, як я йшла до того магазину зі всіми, як то кажуть, на нервах і на шепітках, на молитвених шепітках. І як доречно, що в мене отаке от вдома є ножпа. Її трошечки залишилося дратаверіно. Це я ще купляла вдома на батьківщині. І як я рада, що це трошечки, я дуже берегу цей дратаверін до 23-го року. Тому що це тут не купиш, тут не купиш. І навіть якщо ти підеш до лікаря, ну, в аптеках воно мається, але тобі його не дадуть до лікаря, лікар ще й може не виписати. Тобто ти пояснюєш, що може там ти погано переносиш місячний, да? Або там в тебе там такі спазми бувають, всякі спазми. Або тобі колись там на батьківщині це назначав лікар-уролог, бо там в тебе камінці, чи, ну, не важливо.
От. Тобто таке, що на всі випадки життя дві таблеточки заглотнув і вже почуваєшся себе людиною. Але тут ні, тут такого немає, тому я пильно це берегу. І сьогодні тут-тут-тут, слава боженькам, слава силенькам, слава, да-да. От. Такое. Так що. Це крута штука, крута віч, товариші. Я вам за який раз перестилаю дивана. Софу, бо малі просто. Я ж думала, що Фріда, як старша, буде якусь дисципліну робити, знаєте, якось виховувати Сару. А сталося навпаки, що маленька Сара, ну вона за віком маленька, звісно, не за об'ємами, бо жере як не в себе. Це не чувала, це коняка чи свиняка. От. Получилося навпаки, що вся дисципліна пішла по пізді. Отак от. І погоду грає, і музику замовляє у нас тут Сара. Тому дівчатка в мене з вихованою Фріда вихована, але іноді вже така, знаєте, бешкетна. Наступне, сонечко, що я тобі ще хочу? Чим ще пошуршати? Та-дам, свічки. Так, ну ти знаєш ж мою любов до свічок. Я дуже люблю свічки, і цей раз у мене така лаванда, горна лаванда. Що ми там? Вже все, полезло. Куди ти, що ти там роїш? Втікати кудись хоче, підкоприє, я не знаю. Куди ти підкоприєш? Тунеля роїш? Мігрірувати будемо в Нову Зеландію? І ягоди. Вони дуже запашні. І я люблю свічки. Перше, що я роблю, коли приходжу додому, я щоб горіла в мене свічечка була, щоб був вогник зі свічечки. Коли перед сном також треба. І зранку, коли я прокидаюся, перш ніж ти там варити каву, прибирати собачі, там, якщо латочки, жопки притирати. Я запалюю свічку. Угу. О, Фріда знає. Да, Фрідусечка? Отакі дві свічечки. Дуже. Блін, які вони ароматні. Ні, лаванда добре пахне, але зараз, якщо на контрасті, да, виграшний такий аромат. Ой, у ягодок таких, у ягоди, ягодочки. Полуничка, малинка. Вона перебиває лаванду. От. Я іноді можу запалювати навіть декілька свічок таких великих, так розставити їх собі красиво і йожитись, медитувати. Отак от. Такий звук. Чародненький. Мені здається, я все ж тобі щось недопоказала. Так, давай зараз сьорбну макави. Я ж тобі показувала блокнота за Алісою. О, і малі мене перебили. Я ж тобі його до кінця недопоказала. Що тут вже? Ні, ну майже показала. Ну, коротше, що я скажу. Крутецький блокнот. Мені от эта наворочена річ, конечно, непонятна. Із хорошого я ж кажу, що коли він закінчиться, я можу вирізати ці картиночки і кудись їх приклеїти в якогось іншого зошита. Наклейки я вам показувала, лисячі. Приклеїти в іншого зошита і далі використовувати. Це дуже класно. Такий зошит, навіть не тільки туди думки свої записувати, да? Що ти смаколика просять? Оце сіла напроти в шафи, де лежать смаколики. І тепер такі і дивляться на мене чотири ока. Блін, як на мене зараз дивляться, знаєте, як два айфони 13 Pro Max. Ото два ока, ніс. Дивляться на мене один айфон біленький міні і один айфон стандарт 17 сантиметрів. Ага, теж.
Ну, ні, я кажу, на мене дивляться один iPhone 13 Pro Max і один iPhone новий 14 Pro Max, то є Сара. О, скажи, класно, да? Катюня, ти рада за мене? Любий мій, ти рад за мене? От, ну, в кожному з нас живе дитя. Живе дитя. А все, що от маркетологи чи люди, які оце та, роблять, ну, от знаються, мабуть. До речі, за Лісою не так і багато речей, я вам скажу. Хоча, ну, тобто в Англії, в Лондоні, да, знаєш, там є музей, який присвячений повністю Алісі, і там можна знайти все-все-все, що пов'язане з цією історією, з Алісою, з різних країн, і різні Аліси, і починаючи від блокнотиків, закінчуючи кружками, постерами, афішками, все-все-все-все. От ніяк я до того музею не доїду, але надоїду, бо мушу я там побувати. Мушу, ну як це так, як це так. От. І як я вже сказала, да, що, ну, це, мабуть, саме дорогіше в цьому альбомі. Ну, о, слухайте, обалдець. А, ну да, її ж можна отак от зняти і приміняти потім. Блять, як її тепер одягнути? Приміняти потім. Слухайте, як її тепер назад? Ну, так. Слухайте, я ж правильно зробила ж, да? Нічого там зараз не отвалиться. Мабуть, що я правильно зробила. От. Ну, прикольно, прикольно. Це як точно вспомнила. Це як у мене по молодості, в студентські часи, скрашувати. Скрашувачі, ми такі папки, знаєте, використовували. Ну, звісно, вони були не такі гарні, не такі. Вони просто були картон і скрашувач. Ми туди листики вкладали. От. Туди буду записувати. Сусідка прийшла чи пішла, не пойму. А, от. Буду писати, записувати думки, або зроблю з цього щоденник благодаріння. Що таке щоденник благодаріння, знаєте, це взяти собі за правило, от коли вам особливо важко, коли бувають такі моменти, знаєте, та й взагалі. От є така класна річ, як щоденник благодаріння, це коли ти ввечері перед сном сідаєш, не знаю, там після молитви чи там, ну я ж не знаю твій розпорядок, ні. От, і записуєш не менше 10 пунктів, за що ти хочеш подякувати Всесвіту, своєму світові, своїм боженькам, силам, яким ти довіряєш, вклоняєшся, в яких віруєш, ти подякувати. Не обов'язково це, люди думають, що там дякують за щось таке. Просто навіть подякуй за смачну каву, за спілкування з гарною людиною, за те, що як ти, ну, якщо ти добре себе в цей день почуваєш, подякуй за це. І таким чином ви допомагаєте собі усвідомити деякі важливі речі. От. Якщо цікаво, про щоденник благодаріння є багато інформації. Якщо захочеш, я можу більш детально про це розповісти. Чому б ні? Або навпаки, сюди можна записувати якісь дивацькі такі, знаєте, плани дивацькі, короткі такі бріфи історії, бо я пишу історії, да, і іноді, щоб не забутися, по кожен день приходить щось нове в голову, робити такі маленькі заміточки, про що і коли йду написати. Це дуже добре, це дуже гарно виглядає, і мені подобається, що він не дорогий, він всього коштує біля $3. Отак от. За $3, я вважаю, така радість для людини, яка є прихильником цієї історії. От. Люблю нишеві, як кажуть, нишеві аромати, але, ну, чому я їх не люблю? Тому що вони не стійкі, не дуже стійкі, це треба змощувати. Опять смаколика, просто слухаю, тобі там, Фріда, а тебе сраця не злипнеться, не, мій смаколики, от що це? Оце ж оця сидить її смаколика. Так, повернемося трошечки, зараз я з малою розберусь. От.
стояти над шавчикою за смаколиками і скиглити. Насправді, ніякого смаколика Мила не вимагала. То просто кур'єр привіз моє замовлення. Я замовляла пальто, таке красиве. Потім покажу, воно англійського стилю, чоловічого покрою. Що немаловажно, я люблю такі унісекс, знаєте. А іноді, якщо не знаходжу унісекс одягу, який би мені був мав подоби, я замовляю або купляю чоловічий одяг, мені подобається. Я не знаю чому, але мені здається, що чоловічий одяг, він більш комфортабельний. Він має багато таких, знаєте, гаманців, в яких можна покласти все необхідне, приховати від портмоне, від там картки, кредитки, від телефону. Тобто все якось продумано. Жіночим одягом якась чомусь біда, я не знаю. Хоча, на мій погляд, жінки зараз більш такі мобільніші і вже більш прогресивніші. І більше навіть вже поспішають і роблять в цьому житті, ніж деякі чоловіки. Тому мала відреагувала на кур'єра. До речі, пальто я не буду показувати. Може якось... Ой, я колись вела декілька років, може років 10 чи 8 по тому. Ні. Завела десь 10 років і вела його. Це перестала десь років 6-5 назад вести. Лукбук. Пам'ятаєте, було таке додаток такий мобільний. Ні, тоді він ще був не мобільний. А 6 років тому, точно, 6 років, що я кажу, був вже такий мобільний додаток. І я вела лукбук і фоткала свої луки, одяг. Я продумувала образи на кожен день, на тиждень, в залежності від погоди, і викладала. Зараз я таким не займаю, зараз мені навіть селфі лень зробити, хоча і на роботі, і в універах висять такі огромні зеркала, і навіть є на вулиці такі місця, де можна на себе подивитися і зробити селфач, лук. Обзор на лук, але я цьому чогось ще не роблю. Це в мене, знаєте, така апатія почалась після того, як почалось то мракобісся. Ну, не будемо про це казати, не хочу заводитись, бо в мене відосик все ж таки про інше. І навіть не про мотлок, який я вам показую, а більше просто для свого задоволення і для того, щоб розмовляти, щоб не забувати свою рідну мову, бо це... відчуваються, і ще для того, що, ну, хто знає мене близько, то знає, що в мене не тільки дисграфія, в мене дислексія, і кажуть, що дислексія, якщо вона проявляється в рідній мові, вона не має проявлятися в інших мовах. Це не так, це піздєж. Я помітила, що і з англійською так само, і з іншими мовами. На початку, коли починаєш вивчати нову мову, наче той дислексії немає, але як тільки ти такого до середнього рівня доходиш і вже підіймаєшся на інші левели, все вище, йдеш на здачу топіку, на защиту, то з'являється, на жаль. Ну нічого. Так от, польта, куряча лапка і такий гарний кольор в нього, темно-зелений. Дуже, так знаєте, елегантно виглядає. Може, якось зроблю обзор. Так от, повернемось до нішевих парфюмів. Амбер – це бурштрин. Що тут заявлено? Базові нотки – амбер, мускус, ваніла, сандалвуд. Сандаловий, це вже мені до вподоби. База тут саме така, як я люблю, саме ці ноточки, які я обожнюю. Далі у нас іде Heliotrope, Green Tea. І топовий, це самі верхні, виходить, да? Ноти, це буде коконат, кокосовий горіх, апельсин і персик. Ну, ви розумієте, що я не могла прийти мімо і не спробувати. Так, це не
Duty Free – це всього лише магазинчик, де на поличках стоять такі парфюмчики, знаєте, починаючи від $5 і до $30, і тут всього 30 мл. Але, просто, знаєте, я люблю щось в сумочку таке кидати. Так, аромат приємний, але, як я кажу, він не буде стійким. Кацюнечка, якщо хочеш, я тебе теж подухару. Він взагалі заявлений як міст. Ну, він солодкий. Він солодкий. І я не знаю, як він буде розкриватися далі. Слухайте, мені до вподоби. Мені до вподоби, як він пахне. Я люблю солодкі аромати, особливо, коли починається осінь, взимку. Це саме те, що, як кажуть, що лікар прописав. Правильний лікар. Не такий, як отут. Не пойми, що. От. Слухайте, ну добре, це добре. Я не знаю, як буде надалі, я якось розповім. Хочеш тебе, кицюнечка, хочеш? Хочеш персиком пахнути? Персиком, амбресом. Так, що там таке? Амбри. Ходять, отут там всякі собак дратують. Ну, на перше зауваження. Не зауваження. Перше таке, знаєте, відчуття. Ну, це більше такий буде в мене аромат в сумочці на випадок, коли вийшов зі смокінгом. І щоб руці не виняли, попшикати. Ну, і просто попшикати, щоб приємно собі щось пахло. Це, звісно, не той аромат, який в прилічні міста використовувати. Хоча мені завжди дивувалося, що я люблю на ніч використовувати парфюми. Да, я люблю їх наносити саме більше перед сном. Це мене заспокоює, це мені надає таке, знаєте, відчуття не те, що захищеності, а гарного настрою. І теж розслабляє, навіть не знаю, як сказати. От. І мені казали, блін, ну аромати їх же ж треба використовувати, коли там ти кудись йдеш, щоб іншим. Ні, товариші. Аромати треба перш за все для себе, щоб підіймати собі настрій. Ну, тут ще що написано? Тут ще написано, що вся сировина і що всі масла, вони це інгредієнти, які привезені нібито з Франції. Нібито це з Франції. Ну, не знаю. Але це приємно. Там взагалі така ціла лінієчка стояла. Я думаю, що я поступово зберу всю колекцію. Хай буде. От, чому би ні? Амбер. Так, я не прогадала, як тільки побачила цю назву, я вже зрозуміла, що мені буде до вподоби. І так, я помітила, що все ж таки образці, зразці, які стоять на поличках, да, в парфюмовних магазинах, як тестери для таких от бумажних паличок, да, вони якось, ну не знаю, більш насичені чи що, на відміну, що ти хочеш? На відміну від, ну, коли ми купляємо твоє золоце. Майже все, що хотіла, я тобі показала, розказала. Якісь амотло, да? Трошечки себе розвлекла. А ще в мене таке питання. Я чула, що, ну, мені казали, що дорослим собакам не можна давати пити молоко. Але молоко мої малі дуже його люблять. І я не помічала, що я пучила від молока, чи був там якийсь пронос, чи якісь там інші зміни. Цього ні, не було. О, то мені може, якщо знаєте, скажіть, будь ласка, чи то я правда, чи що. Кажуть, що буде пучити собаку. Ні, мої нормально, норм, молочко люблять. І я думаю, якщо їх теж безлактозним поїти, то може все буде добре. Бо кажуть, о, у великих собак, як у китайців, немає того мікроби, який би переробляв
молочна лактоза. Але якщо молоко безлактозне, я думаю, що та у них з лактозним молоком все добре. Все добре. Отак, от кицюнечка. А, ще я хотіла повернутися до цього щоденничка. Я, знаєте, що хочу сказати? Якщо ви теж таке полюбляєте записувати якісь думки, чи хочете почати щось записувати, вести щоденника, щоденника благодаріння, чи щось таке, от я вам скажу, що купіть, по-перше, гарний зошит, чи блокнотик, чи записничок, щоб вам його приємно було тримати в руцях, щоб вам приємно було на нього дивитися, щоб ви отримували задоволення від навіть просто любування цим зошитом, своїм зошитом. І тоді вам буде приємно кожен раз до нього повертатися, відкривати. І, звісно, якщо гарний зошит, то і думки ваші будуть, я думаю, теж гарні. І плани ваші будуть правильні. І так далі. От. Давайте ще сьорбнемо кави. Та вже трошечки залишилося. Сьорбнемо кави. Я піду по своїх справах. Бо в мене дуже багато справ, а я так спати хочу, чи може мені зараз, поки записувала відео, чи не заснула. Я ж кажу, що в мене відоси, це як сонна таблетка. От. Чи може десь хвилин 30 покімарити, якщо малі мені дадуть, бо вони будуть по мені стрибати, навіть якщо я піду до другої кімнати, вони прибіжуть до мене і будуть на мені там стрибати, проситися. От. Поспати, ну трошечки відпочити. Все, кичунечка, я дуже дякую, що ти до мене завітала, що не забуваєш. Киця, киця, мій сонечко, мій, я дуже-дуже тобі дякую, що ти мене не забуваєш, що ти до мене заходиш у гості, що ти дивишся мої відео, я знаю, що ти дивишся. Сумую за тобою, кицюнечка моя. Люблю тебе. Дякую. Дякую за все. Я так хочу, щоб у тебе все було добре. І в нас все було добре. У мене все було добре. У нас все має бути гарним. Все як треба. Все цьому. Це таке тобі сердечко. До зустрічі в наступному відосі. Пиши, якщо що. Може є якісь особливі побажання щось зняти, про щось розказати, але я нагадую, що я в своїх відосах ніякі такі, знаєш, важливі теми не чіпаю. Для цього в мене є інші мережі соціальні. Де там от таке йде загрузка. Тут у мене йде розгрузка, емоційна розгрузка, позитив і просто домашнє відео не про що. Відео для душі, відео для релаксу, відео для сну. От, все, кицюнечка. Цьом тебе, цьом тебе, цьом тебе, цьом.